вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Говоримо ми сьогодні про те, що Мукачево знову опинилось в центрі уваги, і представляю вам гостей нашої програми. Це Роберт Іванчук, голова постійної депутатської комісії з питань законності Мукачевської міської ради. Сергій Вучкан, начальник Мукачевського міськвідділу міліції у 2010-2011 роках. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, скажіть, будь ласка, чи це нормально, що такі речі, які відбулись в п'ятницю, 7 лютого, в білий день, так, біля дитячого садка, відбуваються в центрі, скажімо так, європейського містечка, яке принаймні так себе позиціонує, і ось реакція вас, як пересічних жителів, які, не дай Бог, в будь-який момент могли опинитись на тому ж місці, як звичайні прохожі? Ну, насправді, ситуація, коли відбуваються якісь злочини, вона завжди недобра. І вона сприймається завжди негативно, адже це неприпустима ситуація в будь-якому суспільстві. Тим більше у нас у нашому місті в білий день, як ви сказали, біля садочка, тривають бойові дії. Відповідно, була реакція і міської влади, і міських депутатів ініціювати термінову позачергову сесію, на якій було звернення до президента, до міністра, до всіх, для того, щоб невідкладно ввести сюди Нацгвардію, додаткові сили поліції, щоб врегулювати ситуацію, щоб жителів нашого міста був спокій, була впевненість в тому, що вони можуть спокійно ходити вулицями рідного міста. Адже ми не говоримо, що це було в нічний час, це було днем. Того, на мій погляд, керівництво правоохоронних структур, воно вже зараз змінено, ми знаємо, а на той час воно не справилося з тою ситуацією, взагалі з кримінальною ситуацією в нашому місті, яка турбувала всіх наших жителів. Того, ну, відповідно, негативна реакція на такі події, це зрозуміло. Пане Сергію, що скажете? Ну, по-перше, по самій події, я повністю просто тут підтримую. Будь-який злочин, який скоюється, це нема ніяких виправдань або якихось слів. На жаль, такі злочини скоюються не лише в місті Мукачеві, а на всій території України. То, що була реакція від місцевої влади, так, ну, вони так зробили, тобто зібрали сесію, було відповідне рішення сесії. Але я тут би хотів не дуже погодитися з Робертом Йосиповичем у зв'язку з тим, що, ну, я вже буду виступати як керівник міліції на той час, який був тут у 2010-2011 році. Не хочу оправдувати якісь дії там керівництва, бо як діяв, хто діяв, чого допустили до такого. Але ну, міліція Мукачевщини, міста Мукачевщина, це ж така частина громадян Мукачева, які тут практично більшість працює місцевих жителів, громадян України, які проживають на території міста. Питання в тому, що зараз, наскільки я розумію, на моє власне переконання, на своє бачення, звернення послугувало таким напряму до міністра і до президента. Але була випущена взагалі ситуація обласної поліції, керівництва обласної поліції, яке мало б відповідно реагувати. Тобто, я би хотів просто тут, зараз ми, ну, буде час поспілкуватися і деякі питання вже взагалі уточнити, вияснити, яка роль була керівництва у цьому поліції. По моїй інформації, керівник, який зараз виконує обов'язки, він місяць знаходиться в даній посаді, від там, з 3 числа, наскільки я розумію. Не місцевий керівник, він взагалі не з Закарпатської області, ну, суть не в цьому. Але Роберт Йосипович має також відношення до служби у далекому, не в так далекому минулому, будемо так говорити. І він, думаю, добре знає, так як і я, що, ну, оперативний склад там за місяць, за два підготовити неможливо. Тобто тут все залежить від того, від місцевої, будемо казати так, поліцейської, міліцейської еліти, яка є на місці. Тому я рахую, що більш би було так правильно, якщо б сесія спочатку, ну, звернулася до обласного апарату управління і взагалі, чи взагалі керівництво
області, обласної поліції приймало якісь рішення. Я думаю, що ця ситуація не була так раптово, тобто загострювалася вона постепенно, і яка привела так до якихось певних наслідків в один день. У мене питання, пане Роберте, ось часто збираються сесії міської ради, принаймні раз в місяць, так, коли немає позачергових. Скажіть, будь ласка, коли востаннє заслуховувався звіт представників поліції, начальника, його заступників про криміногенні ситуації, наскільки депутати міської ради, ну як жителі міста і як депутати, обізнані з ситуацією, яка відбувається загалом в місті, адже ми бачимо часто в новинах, що ситуація не найкраща, м'яко кажучи. Ну дивіться, керівник прокуратури, він звітує про стан ситуації криміногенної взагалі в місті. Він звітує один раз на рік. Ну, я вважаю, що це недостатньо, але хоча б такий звіт один є, і він розказує про цю ситуацію. Керівники інших правоохоронних відомств не звітують і не ставлять до відома. Вони відповідають або ставлять до відома тільки в тому випадку, якщо є якісь депутатські звернення, ну або звертаються жителі з приводу тих чи інших подій. Я, як голова комісії, неодноразово я не на всіх сесіях, але скажімо, на багатьох сесіях задаю питання керівнику, представнику керівника поліції міста Мукачева. На жаль, вони в нас змінюються і приходять на сесію, якщо приходять на сесію, то в статусі ВО, або взагалі не приходять на сесію міської ради керівники, а дають свого представника, там заступника, який, коли задаєш йому питання, він, не володіючи інформацією, каже, що добре, розберемося і відповість. Тобто такої живої дискусії на сесії міської ради, ну, як правило, її нема. Хоча, на мій погляд, спокійно можна приходити, говорити, того, що депутати є представниками громади міста, і з ними можна поспілкуватися, і депутати доведуть всю інформацію, яку можна, вони доведуть до містян. Я би сказав, що ситуація, дійсно, як сказав Сергій, ситуація, вона не виникла сама по собі. Вона йде поступово, вона приходить до того, до чого приходить. Звертатися до керівників обласної структури безумовно потрібно. Для того є обласна рада, яка так само має бачення в своїх функціях на сесії обласної ради. Приходять керівники обласних структур, і вони так само можуть там спілкуватися. Відповідно, міська рада на резонансну подію відреагувала резонансно. Ну, це нормально, абсолютно. Я згідний, що треба було і поставити питання керівникам обласної структури. Але, ну, як сталося, так же сталося. Ми емоційно, імпульсивно звернулися до тих, до кого ми вважали, що вони відразу мають можливість відреагувати. Це президент, міністр внутрішніх справ, які мають силу, і які мають, відповідно, дякуємо, що і міністр відреагував, дали Нацгвардію, приїхали, патрулюють. На жаль, що стається в нашому місті, не можу не сказати, пані Вікторія, що був інформаційний вкид про те, що наших громадян зупиняють Нацгвардія, ну, спільний патруль, Нацгвардія і поліція зупиняють і за те, що не мали документів, там вимагали кошти. На жаль, це підтвердилося. Правда, це були не нацгвардійці, а один із офіцерів поліції, не Мукачева, вимагали кошти. Цього поліцейського, уже бувшого, наскільки мені відомо, відсторонили від виконання обов'язків. Ну, давайте про це поговоримо трошки згодом, як поводитися громадянам. Так, то задам питання вам обом, як правоохоронцям, так? Тому що колишніх правоохоронців не буває. Ну, власне, пане Сергію, я так розумію, у вас є що додати, так? Так. Щодо звернення до президента. Ну, я, дивіться, яка ситуація. Я так розумію, не дуже було налагоджено, ну, якісь відносини між місцевою владою і керівництвом поліції з того звернення, яке я прочитав. Питання в тому, що має хватити ресурсів і засобів в обласної поліції, щоб чітко реагувати на такі події, на такі злочини, які є. Тому що, ну, повірте мені, це вже задіває так
так скажу по-простому, як обикновенних там працівників, особливо оперативних підрозділів, що ми самі можемо справитися. Я не думаю, що депутатський корпус, наприклад, не погоджується з тим, бо ну, ніхто б з депутатів також не хотів, щоб запрошували депутатів з інших регіонів, щоб показувати, як тут робити. Але сталося то, що сталося, і на той момент вже є факт. Я думаю, що зараз просто я би хотів, ну це моє особисте бачення, так як все-таки я тут в місті Мукачеві, в міській ділі становився як перший керівник. Після пішов в область, після області там Вінницьку область, Львівську область. Нема такого, ну Мукачево, воно завжди було непростим в плані криміногенної ситуації, але це колоритне місто і ну, воно достойне місто. І звідси виходили дуже багато керівників різного з міськвідділу на різні високі посади, як і не лише там державну службу, а й у правоохоронних органах. Тому я думаю, що іменно тут потрібно наладити співпрацю. Не може лише сама поліція постійно. І якщо там в поліції, особливо депутатський корпус, бачить, що поки що, ну, назвемо так, такі хаотичні рішення в кадровому питанні, то більше треба звернути вам, ну, ви ж могли запросити, наприклад, на сесію Мукачевської міськради представників з області до цього моменту. Їх запрошують постійно? Вони не ходять. Просто не ходили. Просто не ходять. На сесію любої ради, я можу сказати, за Мукачевську міську раду, завжди запрошуються депутати обласної ради, Депутати обласної ради, представники обласних силових структур, міських силових структур. Вони завжди запрошені, це нормально. Але інше питання, що вони не ходять. Я не можу сказати, що нема співпраці з цими в зв'язку з тим, що відбуваються такі часті кадрові зміни в керівництві. Можливо, із-за цього є якісь певні труднощі в цьому питанні, але... Ну, але ж поліція – це не тільки керівник, погодьтесь, це лише вершина. Безумовно, це цілий колектив. Керівник – це вершина, безумовно. На жаль, сьогодні не тільки в місті Мукачево, в цілій державі така ситуація, що вона небезпечна сьогодні ситуація. І в зв'язку з подіями на Сході, так, і багато зброї, різних кримінальних елементів, які користуються даною ситуацією, так, того все суспільство повинно бути направлено на те, щоб уникати якихось правопорушень. Абсолютно все суспільство повинно бути на це налаштовано. Правоохоронна система, вона в собі має виявляти ці, попереджувати ці правопорушення спочатку, а вже коли вони є, то реагувати на них. Але задача правоохоронної структури – це попередження правопорушень. Того, на жаль, сьогодні ми бачимо в місті Мукачеві, це не спрацювало. Поки що не працює. В силу тих чи інших причин. Я не говорю за всю ситуацію. Ми говоримо за конкретну ситуацію, то конкретна ситуація – вона сталася, тобто правопорушення не вдалося попередити. Я не хотів би казати, що є професійна якась непідготовленість у працівників міліції. Це буде неправда, тому що вони кожен день ризикують своїм життям, виявляють злочини, ризикуючи своїм життям. Це зрозуміло, і честь, і хвала за це. Ну, але стається так, як стається. Того і проситься, щоб, можливо, була якась допомога. Але допомога, ми попросили, як депутати міської ради, попросили допомоги в керівництва Міністерства внутрішніх справ. Я розумію. І разом з тим ми просимо допомоги, так як представники громади міста, просимо допомоги і в самих містян. Якщо ви бачите правопорушення, не бійтеся на них. Сьогодні склалася ситуація, дякую, Вікторія, що ви покликали, бо склалася ситуація в місті, що люди бояться говорити. Так не бійтеся говорити, треба про це говорити. Сьогодні можна і анонімно повідомляти, то правду повідомляти, а не неправду відповідно. Того, що хтось на когось може бути злий і відповідно сказати неправду. Ну, пане Сергію, у вас є що додати? Бо в мене додати, є питання, бо, так, до вас. Ну, на жаль, Мукачеві така подія, це ж не перша подія. Ми не будемо так приводити приклад, але 5 років назад липневі події були... Так. Такі ж самі. І більш серйозними. Кілька років були дрібніші перестрілки, дрібніші, злочини. Тобто так, із цього часу іде, у мене є лише питання, чи, ну, взагалі чисто таке питання
фінансова допомога на рівні міськради була в поліції в якійсь? Міськрада постійно. Там... Кожен рік всім правоохоронним структурам, які надавали свої програми, вона підтримувала. Ну, підтримувала, затверджувала ці програми. Затверджувала ці програми і підтримувала фінансово, безумовно. Ми не можемо фінансувати ну, повністю, да, замінити бюджет, але наскільки ми могли, наскільки ми допомагали у фінансуванні згідно прийнятих програм. Ви знаєте про це. Можете назвати цифри, суми озвучити? Від 100, по-моєму, до 250 тисяч гривень. Це на рік, так? Так, на рік. Я боюся помилитися, 100-150 було точно, 200. На поліцію. Не тільки на поліцію, це було на Мукачівську міську, на патрульну поліцію, на прикордонні війська, на прокуратуру, на суд, тобто на всі правоохоронні органи. Тобто виходить менше 10 тисяч гривень у місяць, якщо так, на ці всі органи розділити. Ну, але це не задача міської влади. Ні, тому ми розуміємо. Це є програма, яку розробляли самі, в даному випадку про поліцію міську, да? То вони розробляли саму програму, вони визначали кількість коштів, яка їм би, ну, безумовно, ми розуміємо, що їм не треба набагато більше, зрозуміло, але домовлялися, що вони, їм потрібно якось мінімальні, ці мінімальні кошти для того, щоб вони могли забезпечити якісь свої функціональні дії. Того Мукачівська міська рада виділяла на це кошти, це є прозоро, це можна подивитися, спокійно ці програми є. Я надіюся, що в цьому році так само будуть підготовлені програми і... Вони ще не підготовлені? Вони здаються ініціаторами, тобто ці програми не ініціюються Мукачівською міською радою. Чому питаю? Тому що середина лютого вже, в принципі... Коли подається програма, розроблена програма, вона проходить через комісію, проходить на сесію міської ради і в разі, якщо кошти є, то відповідно вони фінансуються. Надіюся, що якщо ці програми будуть подані, то і в цьому році вони будуть профінансовані. У мене таке питання, ну, скажімо, до вас обох, так? Пересічних жителів Мукачева абсолютно не цікавить програми, суми. Їх цікавить, щоб вони, їхні діти були в безпеці. Ось маємо чимало випадків резонансних, менш резонансних. В країнах Європи, так, ну, які поруч знаходяться, за 30-50 кілометрів, все можна переважно відслідкувати, скажімо, за системою відеоспостереження. Чи діють в Мукачеві, чи виділені кошти на ці ж системи відеоспостережень? Чи є якісь програми по превентивних заходах, так, по попереджувальним, скажімо, ну, я не знаю, наприклад, стався злочин, так, скажімо, десь в центрі міста. Чи реально це відслідкувати зараз по камері? Реально. Я вже не кажу по парку, так? В парку є камери відеоспостереження? В парку я не знаю. Знаю, що в Мукачеві прийнята програма «Безпечне місто». На цю програму виділені були кошти, і на неї вже, тобто, майже по всьому місту є відеокамери. Ці відеокамери мають свій сервер, який погоджений з міським відділом поліції. Міський відділ поліції має свої, місто Мукачево має свої. І відслідкувати злочин там, де є камери, безумовно, можливо. Тому що якщо, ну, де вони закінчуються, ну, далі вже не так. Де є камери, так. Наскільки мені відомо, ми, і це пропонуємо, верніше пропонували, і це зараз втілюється в життя, що місто повинно бути майже все в камерах, не тільки центр міста, а й в'їзди в місто, вони, там вже є камери, в парку, де ви говорите, я не знаю, просто, на жаль, чи в парку є, чи нема. Ну, не знаю, але, ну, відповідно, дякую, що це буде моє, я буду пропонувати, щоб і там було так само. Камери є, якщо їх буде не хватати, муніципальна міліція, вони опікуються ними, вони знають, і того, ну... Ну, я би лише хотів додати одне, але, ну, з таким проханням уже, як від самої поліції, щоб це було, була якась така, муніципальна поліція має свої, інспекція має свої, міський відділ має свої, я пам'ятаю, як ми починали з цього, з 2010 року, але я думаю, що це замало, вони повинні бути об'єднані, тобто повинен бути доступ як поліції до всіх камер, які є, тому що це буде тоді, не буде мати ніякого сенсу, якщо будуть... Безумовно, я згідний з вами, я думаю, що там співпраця є і... Щоб воно було так більш об'єктивно і я думаю, що відеоспостереження для того,
доведеться, щоб попереджувати і розкривати. Вже здійснює, безумовно. Я впевнений, що ця співпраця є. Ви можете зробити інформаційний запит на керівника муніципальної інспекції, вони вам нададуть більш широку відповідь, як воно є, як воно функціонує. Ні, ми обов'язково зробимо, звичайно. Так, але воно 100% воно функціонує, 100% воно є. Коли почала діяти програма «Безпечне місто»? Ну, зараз не сідаю. Так, ну і щодо муніципальної поліції, наскільки я пам'ятаю, минулого року інспекції. На неї було... Інспекції, перепрошую. Тому що не можуть бути дві поліції. Минулого року було виділено близько 8 мільйонів гривень на утримання муніципальної інспекції. Так, цього року сума така ж сама? Не пам'ятаю. Ні, знаєте, чому питаю? Тому що, ну, я розумію, що правоохоронці просять, так, по 100 тисяч. На муніципальну інспекцію виділяє місто 8. Але, ну, хотілося б якоїсь тіснішої співпраці, розумієте? Дивіться, щоб була трошки безпека більше. Зараз ви говорите по сумам. По сумам, ну, трошки недоречно говорити по одній простій причині. Муніципальна інспекція – це є орган Мукачівського виконкому. А поліція – це державний орган. Ні, так, це зрозуміло. Тобто різні бюджети, так. І 100 тисяч... Вікторія, ви добре все, добре ви все говорите, але я не володію інформацією, який бюджет Мукачівської поліції. Можливо, ви скажете, бо Сергій, який був ваших, коли ви були керівником. Бюджет... Я думаю, що він великий. Ну, є нормальний, абсолютно. Бо фонд заробітної плати. Завжди недостатній, це 100%, що він недостатній, але він є великий. То зараз така трошечки з вашого боку маніпуляція 100 тисяч, це ні. Це тільки допомога. Можлива допомога в рамках свого фінансування бюджету міста Мукачево – це посильна можлива допомога для правоохоронних структур. От так, так правильно буде. Ну, Роберт Йосипович, я не маю ніяких таких великих запережень, але все-таки я з того боку дивлюся більш, я би дуже хотів, щоб більше була співпраця іменно місцевих органів влади з поліцією в плані такому, що всі практично одинаково, ну, поліція само собою в більшій степені несе відповідальність за протидію і розкриття злочинів, але щоб відповідальність також була і на місцевих органах влади. Дивіться, я завжди безпосередньо, прошу представників правоохоронних структур, ну, не на всіх сесіях, але коли є такі необхідність, тому прошу, що ви говоріть, що нам зробити, щоб вам допомогти. Адже ви працюєте в правовому полі, ну, поліція працює в правовому полі, це їм надано Конституцією України і законодавством, що вони мають це робити. А що від нас потрібно? Від місцевої влади, органів місцевої влади, від депутатського корпусу? Будь ласка, говоріть, і ми це будемо робити. Безумовно, ми ж не можемо вийти і затримувати злочинців. Ні, та ніхто. Хоча це є... Ну, логічно, це би було теж добре, якщо ти бачиш, що скоюється злочин. Ну, кожен громадянин має право. Так, попереджати. Але в рамках міської влади, в міських депутатів, завжди прошу, це правда, я завжди прошу, ви кажіть, що потрібно зробити, щоб вам допомогти. Спільно робити щось, якісь проводити навчання або патрулювання, або ще щось. Але все, що в рамках закону, будь ласка, ми готові на це йти. Думаю, що для спокою жителів нашого міста ми будемо робити все спільно і разом. Ну, власне, через ефір це як можна розцінювати так. Як звернення, пане Сергію. Я таке ж саме звернення, хочу просто всіх запевнити, як мешканців міста Мукачева і мешканців всієї області, що закарпатська поліція має необхідний досвід і, повірте мені, можна, ну, там, гарантувати за оперативний підрозділ, який здатний впливати на оперативну обстановку, розкривати самі такі складні злочини, які були скоєні, і я думаю, вони це будуть робити. Я просто хочу навести приклад такого, розумієте, тих же подій в 15-му році в липні місяці. Просто тоді знову лишилося так, якби у всіх бідах винувата лише міліція, зараз поліція. Хоча це не так. Хоча це далеко не так. У тих подіях, просто мало хто це говорить, було потерпівших 11 чоловік. З них 9 працівників поліції. З яких, хочу вам просто сказати, один працівник Мукачівського міськвідділу, який отримав середні тяжкості тілесні пошкодження. Тому кожний день вони працюють. Само собою, є якісь недопрацювання, є якісь, але є і можливість, і фаховість, особливо в наших закарпатських поліціянів, так, ну, міліціонерів, як хочуть. Ми просто
Я вже буду говорити від всіх і ветеранів, і пенсіонерів, хватить і сили, і засобів протестувати цьому всьому. Бо ми знаємо добре, як коли приїжджають надавати допомогу з центральних... На жаль. Да, з центру, з інших областей. Ну, в довгій перспективі воно не вплине на оперативну обстановку. На оперативну обстановку може вплинути лише фаховість місцевих працівників. Бо так ніхто не знає, що які відбувається в місті, що відбувається, що може привести до таких тяжких наслідків, як зараз привело. На жаль, в Україні зараз така ситуація криміногенна практично в кожному місті виникає через раз. Але я тут згідний просто з тим, що Мукачево вже мало досвід, не один з таких подій, і тому, відповідно, треба реагувати відносно. Я думаю, що наші ж зараз працівники поліції і на Сході постійна ротація йде, тобто хлопці і зараз поїхали в зону проведення спеціальної операції. І я думаю, що фаховості їм не займати ні в чому. Тобто є питання, особливо цієї кадрової чехарди, яка, вибачте, що так я скажу, бо вона є. Коли, ну, я не сторонник того, щоб, наприклад, не з області призначати на керівника іменно поліції міста або тому. Тому що йому треба 2-3 місяці, щоб він навіть вулиці просто вивчив, де вони знаходяться. В продовження слів Сергія хочу сказати те, що от і зараз я вже починав говорити, Вікторія. От, про те, як діяти. Так. Якщо зупиняє Нацгвардія. Зараз почалося спільне патрулювання, так? І один із працівників спільне патрулювання йде Національної поліції і Національної гвардії. То один із працівників Національної поліції вимагав кошти за те, що житель міста Мукачева був без документів. Вимагав кошти. Що означає, що треба документи носити? Вимагав кошти, вимагав кошти для того, щоб не доставляти його без документів у відділ поліції. І отримав за це 200 гривень. Ну, вимагав і отримав 200 гривень. До честі. До мене звернулися мої помічники, ми цю ситуацію, я зателефонував начальнику сьогоднішнього виконуючого обов'язки начальника поліції. Вони, можна сказати, до їхньої честі оперативно спрацювали. На сьогоднішній день цей працівник відсторонений. Документи будуть передаватися до Державного бюро розслідувань щодо там, кваліфікації його дій. Перевірка. От, до честі Національної гвардії це не вони. Але це якраз і є той момент, нюанс, про який казав Сергій, про те, що коли є чужі люди, бо і цей працівник міліції був не з Мукачева. Він був з нашої області, але не з Мукачева. Тобто, коли приходять чужі, то є такі певні моменти, коли от стається те, що стається. Того я підтримую Сергія про те, що на керівників правоохоронних структур повинні як мінімум призначатися місцевих, тобто місцевих поліцій, повинні призначатися люди, які тут виросли. Адже у нас кадрів дійсно вистачає, фаховості вистачає, всього вистачає, абсолютно, це я підтверджую. Того, що вони з дитинства виростають в місті, ну якщо ми говоримо зараз за місто Мукачево, з дитинства та людина, яка виросла в місті, яка вчилася, ходила в садочок, вчилася в школі, закінчила вуз і прийшла знову працювати керівником, то він буде знати ну, дуже багато, скажімо так. І йому легше орієнтуватися тут, ніж людині, яка би вона не була фахова, ніж тій людині, яка буде прийде сюди ззовні. Це, пане Роберте, ну, не знаю, можливо, ви знову скажете, що я маніпулюю, але у зверненні міської ради було про те, що ну, як ключова теза, так, що треба когось за меж міста надати допомогу посильну, тому що ну, не справляються. Дивіться, я вже перше про це сказав, що це із-за того, що стався резонансний злочин, це емоції, це зрозуміло. Зрозуміло, що хочеться, щоб нашим жителям нічого не загрожувало. Того така ситуація сьогодні склалася, що якщо тут не можуть дати собі ради, то безумовно, давайте прийдіть, закриємо цю ситуацію, яка зараз виникла, вона є одномоментна ця ситуація, ми її закриваємо і далі
рухаємося далі вже ну, по життю далі і далі працюємо вже без тих, але без допомоги. Ну, на жаль, сьогодні, я не знаю з яких причин, але з тих чи інших причин, не відреагувала місцева поліція на те, що сталося. Ну, безумовно, депутати будуть робити все для того, щоб жителям жилося вільно, спокійно і без проблем. Того і виникла така ситуація, що звернулися до всіх, до кого можна. Ну, я не бачу в цьому ніякої проблеми абсолютно. Якщо це виразиться в тому, що допомогли зробити, будемо дякувати, що ви допомогли зробити. Далі наші кадрові поліцейські, фахові, я дійсно можу сказати, що фаховість є, присутня, вони далі будуть працювати. Допомога ніколи не помішає, це все нормально, але правильна допомога. Я лише хочу одне додати, ну, я трішки так освіжив зараз статистику таку, не з приводу розкриття злочинів, це марна трата часу комусь радити, що розкривати. Просто за, коли я був керівником, то особовий склад був 280 чоловік. Просто цифри хочу навести. Зараз з цими реформа, яка закінчилась, просто на сьогоднішній день склад, особовий склад міськвідділу складає 125 чоловік, це ж з техперсоналу. Тобто більше, як на 140 чоловік, це менше людей. Я би тут хотів просто підтримки, і щоб почула мене в вашому лиці міськрада, що особливо провести зустріч, наприклад, з обласним апаратом поліції, для того, що якщо така кримінальна ситуація є в Мукачеві, то може за рахунок когось або якимись внутрішніми резервами збільшити особовий склад іменно в оперативному складі міськвідділу. Тому що на сьогоднішній день, ну, це замала кількість для обслуговування міста Мукачева такої кількості. І я зато мав на увазі, що більше, якщо видно вже, що тут мукачевці ну, не справляється міська поліція, то хоч поспілкуватися з представниками області, і задати їм конкретне питання, якщо вже така ситуація, що є в нас проблема така, а на сьогоднішній час то, що, на що впливає керівництво обласної поліції, у нас, наприклад, там дуже недобор, або вакансій багато, або щоб якось спільно це питання вирішити, і ну, ви ж самі розумієте, що, наприклад, зараз патрульна поліція, це, вона знаходиться тут, але вона автономно начальнику міськвідділу. Да, начальнику не підпорядкована да, і знаю, получається, я не хочу ці нюанси всі висвітлювати в плані, тому що ну, є керівник, він повинен розбиратися у цих питаннях, але тоді, щоб керівник поліції не був просто, як в народі кажуть, свадібним генералом. Тобто він без війська, але несе всю відповідальність за себе, за оперативну обстановку, яка є у місті Мукачево. І тому, якщо тут би включилася і місцева влада у ці питання, іменно висвітлила їх у правильному руслі, то може би щось воно помінялося взагалі, ну, не лише в області, а всі би побачили проблемні питання, які є. Які, може, до кінця не хочуть, ну, знаєте, як із кожним ми ж працювали в структурі, не дуже хочуть їх піднімати на поверхню. Але на сьогоднішній день така кількість особового складу, яка є зараз у міськвідділі, вона крайне мала. Я, коли був керівником, то лише рота патрульної служби складала 90 чоловік. 90. І вони були на місці. Вони були на місці, підпорядковані мені, як керівнику. А тут 120 взагалі всіх. То ну я думаю, що єдине, вони базувалися тоді на місці. Зараз патрульна поліція приїжджає для патрулювання з Ужгорода і повертається назад. Вже зрозуміло, що ну так би не мало бути. Ми можемо просити. Так зато просто ви можете через. Ми можемо просити. Я думаю, що мер міста кожен, ви знаєте, що проходять наради раз в тиждень, іде спілкування, і там висловлюється позиція, що давайте, можливо, тут дислокацію зробити для міста, бо то в першу чергу для міста буде важливо, якщо буде патрульна поліція, базуватися на місці, так як і було раніше. Раніше ж так було, і піші патрулі були, правильно? Ну зараз нема, ні піших. Так, зараз нема, зараз піших взагалі нема патрулів. Тому давайте пропозиції. Час наш спливає. На жаль, що скажете на завершення коротенько?
Я до закарпатців, до мукачівців, до, можливо, представників поліції, обласної, державної? Я би сказав так, що завжди всі жителі міста, області, України хотіли би жити спокійно. Того ті задачі, які поставлені на правоохоронні структури, вони би їх могли виконувати краще, якби все суспільство разом було націлено на те, щоб один одному допомагати в попередженні злочинів. Я би бажав тільки нашому місту спокою. Думаю, що ця вся ситуація завершиться. Винні в цьому, в цих подіях будуть, їм буде дана кваліфікована оцінка, і жителі міста, напевно, перейдуть цю планку і підуть далі спокійно жити по життю. А керівництво міста, депутати міської ради будуть все робити для того, щоб сприяти у тому, щоб в нашому місті було життя спокійним. І процвітаючим. Пане Сергію. Я хочу запевнити всіх містян, це в першу чергу, і також всіх мешканців області, що закарпатська поліція буде чітко справлятися зі своїми обов'язками. І я думаю, що вони покажуть, а зараз хочу звернутися вже безпосередньо до своїх бувших колег, я хочу, щоб вони показали, як треба працювати, взяли цю ситуацію під контроль. І я думаю, що все рівно всі міліціонери знають, що все буде дана їм оцінка лише по конкретним результатам. Говорити можна багато, але результат повинен бути. Я думаю, він буде. І всі хочу запевнити, що Закарпатська область, вона як була, так і є одна з самих таких областей колоритних, де, ну, криміналітет ніколи не процвітав в такому аспекті. Як його преподносили, це друге питання. Але ми на фоні інших областей виглядаємо більш-менш нормально. Зараз просто треба всім разом взятися за цю роботу, навести лад в себе вдома, самим, показати всім, навіть тим, які нам прийшли на допомогу, як ми вміємо працювати по-настоящому. Подякувати їм, як колись сказав Геннадій Геннадійович Москаль, щиро подякувати за все і рухатися вперед. І просто в подальшому робити максимально все для того, щоб такі події не ставалися. Ну тут я хочу просто два слова сказати, що не існує це лише в фільмах або ще десь якоїсь профілактики від замовних вбивств. Розумієте, це тут ситуація така. Поліцію все дають оцінку по результатам, як вони це спрацюють швидко по розкриттю того або іншого тяжкого злочину. А то, що в нас сталося, ну, треба все робити, щоб не допускати, але вже, якщо допустили, то треба розкривати. Дякую вам. Дякую. Якщо не сказали наші гості, треба рухатись далі, в мирі і спокої, тримайтесь, все в нас буде добре. Варто на це сподіватися.